Вони над нами просто знущаються. Це чергова заява із розряду тих ідіотських, які були до цього. Згадайте, депутат від партії влади пропонував собаку продати, щоб заплатити за комуналку. Mm. Згадайте ще одну Третьякову, яка розказувала, що діти з бідних сімей неповноцінні. І тому жінок, за прикладом Сінгапура, треба стерилізувати, щоб не народжували бідних дітей. Ці бідні діти країну захищають на фронті. Там дітей Третьякової немає і інших депутатів. Тому коли вони сьогодні розказують, що бачите компенсація бізнесу, щоб вони йшли працювати в лікарні, що ви зробили для того, щоб у лікарні не було дефіциту кадрів? Кому ви зарплати підняли? Кого ви забезпечили елементарними засобами захисту? Ви 8 місяців розказуєте всьому суспільству казки про обіцяні доплати, про обіцяний захист, про облаштування. Ні одного апарату вентиляції легень не купили з коронавірусного фонду. Вкрали звідти гроші, списали на дороги і откати в офшори повиводили. А люди сьогодні платять своїм життям і здоров'ям. Чоботі замміністра, яка рекомендує самій не піти вахтеркою куди-небудь чи лаборанткою. Чого ж вона сидить у міністерстві, працює? І тисячі працюють чиновниками. Так підіть, покажіть приклад. Попрацюйте вахтерами, лаборантами, медсестрами.